Рамштайн відбудеться цього тижня. За попередньою інформацією, Джо Байден відвідає цю зустріч. Видання «Вашингтон-Пост» тим часом писало, що для українського президента це ще один шанс представити план перемоги. На вашу думку, чи можемо ми, направду, від формату «Рамштайн» очікувати якихось доленосних рішень, чи все ж таки розглядаємо його як таку собі справді от традиційну синхронізацію зусиль чиновників різних країн щодо підтримки України? Навколо Рамштайна все-таки є фльор винятковості, тому що він відбувається в дуже цікавий період, ну скажімо, планетарного масштабу. По-перше, його скликає президент Сполучених Штатів, який добуває свою каденцію. І ця зустріч, як на мене, можливо, це суб'єктивна дуже думка, вона не може бути прохідною, тому що вона все одно відбувається на тлі виборів Сполучених Штатів, і Байдену треба використати цей нюанс, як на мене, для того, щоб дати якийсь чіткий сигнал і голосний сигнал, який можна буде демократам записати в свою, скажімо так, свої плюси. Можливо, важливо, я занадто, скажімо так, прагматично ставлюся до будь-яких кроків в такий період, але не скористатися ним, я думаю, це велика розкіш, тому що кандидати йдуть, ну, фактично на рівні, і кожен крок, кожен голос є дуже важливим. З іншого боку, є елемент такої, знаєте, не то що небезпеки, а настороги, що з Україною будуть говорити в сенсі того, щоб підштовхнути її до якогось варіанту встановлення перемир'я, заморозки. І, можливо, тут будуть торгувати те, що зараз в пресі постійно з'являється, от будуть спонукати через НАТО, да? Через перспективи в НАТО. Чи буде це на майданчику Рамштайн? Гіпотетично це може бути. І тому тут нашій делегації треба бути пильними і стійкими для того, щоб не піддаватися на навіть на якийсь тиск або, не дай Боже, на якісь обіцянки. Вже в нас є Будапештський меморандум, який, скажімо так, позбавив нас ядерної зброї, але наділив нас нікчемною обіцянкою. Тому треба дуже бути тут обережними, як на мене. І те, що це майданчик для того, щоб Україна продовжила презентувати в особі президента план перемоги, це однозначно, про це президент сказав, що так буде. Те, що йде робота вже зі Сполученими Штатами, це теж факт, тому що у вас в сюжеті було сказано про те, що зараз знаходяться українські представники в Сполучених Штатах, які звіряють, як на мене, годинники, і вони мають їх звірити до Рамштайну. Тому що президент має їхати туди вже з повною інформацією, в тому числі і про далекобійність. Да? Тому що з останніми днями, можливо, я не дуже уважний, можливо, я не в тій бульбашці знаходжусь, далекобійність, далекобійний дозвіл, як раніше називалось, він десь зник з дискурсу. Тобто це те, що насторожує, чи взагалі американська сторона відклала це не в довгий ящик, а в іншу шухлядку, тобто після виборів, коли буде зрозуміло, хто переможець, тоді Байден може скористатися цією шухлядкою, достати і в той чи інший спосіб вирішити. Але зараз про це не йдеться. В іноземній пресі з'являлися тиждень тому, якщо, може, трошки ближче по часу, інформація про те, що начебто не домовились стосовно цього кейсу. Так? Тому мої очікування, які я висловлював тиждень тому, були все-таки, що Рамштайн – місце для такого надання такого дозволу, але зараз я все-таки стриманим оптимізмом чекаю, але фактично без надії. Як, пане Олегу, казала Леся Українка, контра спемсперо, мені здається, то девіз українців зараз, без надії сподіватися. Ви зачепили насправді дуже цікаву і дуже важливу і подекуди болісну тему для українського суспільства. І от видання Financial Times кількома днями раніше писали про те, що
Начебто Україна та її західні союзники обговорюють можливий компроміс, за яким Київ може отримати членство в НАТО в обмін на дипломатичне розв'язання питання окупованих Росією територій у майбутньому. Ви, ну, цей сценарій, ці чутки ви вже прокоментували. Я хочу натомість спитатися про інше. На вашу думку, НАТО – це от наш потенційний вступ, наш вступ не просто оті відчинені двері, які перед нами там з 14-го чи з 15-го року, а от справді якась процедура вступу до НАТО у найближчому, до майбутньому, якого Україна може досягнути. На вашу думку, це справді гарантії безпеки? Бо з одного боку, вони там альянсом всі дуже сильно побоюються так званої ескалації, а з іншого боку, Путін на словах, він вже впродовж кількох років воює з НАТО, як і, в принципі, російські пропагандисти. Ну, тут теза від останнього піде. Як на мене, знову ж суб'єктивна дуже, може вона десь, може комусь не подобатись, але Путін з НАТО воює на словах. Він збиває ракети, Канашенков, там іще решта, вони там фактично вже нічого в НАТО не залишилось. От. Але чомусь далі України не йдуть. І отут я чітко відповідаю, чому не йдуть. Тому що вони хочуть знищити Україну і українців. Це мега-задача на сьогодні. Це те, що дозволить Путіну йти в Європу, це те, що дозволить поставити на коліна колишні республіки Радянського Союзу, це те, що йому болить. І болить навіть тоді, коли він може витрачати ресурс людський як завгодно, але щоб досягнути тих 100 метрів, да? Або захопити місто, яке зруйноване вщент. Тому саме так я розглядаю путінську мотивацію. І від цієї мотивації я вибудовую свою версію стосовно того, що нам обіцяють, наприклад, ну, знову ж таки, територіями за безпеку. Президент, якщо не помиляюсь, звернені 2 дні тому, він так натякнув, що ми суверенітетом і територіями не готові торгувати або поступатися за будь-що. І я тут з ним солідарен в тому сенсі, що, по-перше, якщо йти від моєї останньої тези, а Путіна влаштує оце бачення Заходу. Так, зрозуміло, що це ворог, що це вбивця, але ж до нього прислухається. Якщо він його влаштує, оця схема, що ви будете забирати нас по частинам в НАТО, я сумніваюся, тому що мотивацію я тільки що проговорив. Йому треба вся Україна. Він не Остап Бендер. Він як Остап Бендер свого часу там в знаменитій книжці, він хоче все і зразу. Тому що по частинам йому ніхто не дає, як показує практика. Другий момент, який дуже важливий. Нам розповідають про німецький сценарій. Тобто дві держави, але ж держави були поділені до того, коли ухвалювалося рішення, чи встановити цю парасольку натовську над частиною, над Західною Німеччиною, так? Чи не встановити? А оце рішення, яке зараз нам пропонують, воно розділяє зараз Україну. Це дуже серйозний момент. Не по факту, а саме рішення розділи на певний час. І я солідарен з тими експертами, які піднімають дуже цікаву думку стосовно територій, які будуть повернуті дипломатичним шляхом. Моя особиста думка, в мене є кейс, ну, в Україні, на превеликий жаль, дуже болючий кейс, який і Європу теж зачепив, це Буча. Там наші вороги побули зовсім недовго, але ми бачили чіткі наслідки. Уявіть, 20, 30, 40, 50 років. Ну, якщо беремо німецький варіант, там було там більше 40 років, якщо не помиляюсь. Можу помилятись. Цифри не завжди гарно запам'ятовую. Інший момент. А що нам повернеться в результаті? Затоплені шахти з екологічними трагедіями. Тобто там же ніхто нічого не розбудовує, там нічого ніхто не забезпечує. Нам повернеться випалена земля без українців із напівграмотними росіянами або схожими на росіян, які там будуть жити, або обрусинені, чи якось так можна сказати, так? Що нам повернеться? І тоді, коли там Берлінська стіна рухнула, основна моя теза, яку я обстоюю і буду обстоювати до останнього свого дня, тоді Захід
волів зруйнувати Радянський Союз, і в них це виходило. Зараз, я наголошую, вони не хочуть розвала Росії, вони його бояться, вони проти того. Тому оці всі паралелі, які нам малюють, вони дуже небезпечні, тому що вони не паралелі. Ця війна закінчиться українським прецедентом. І вона буде в історії, в книжках, і в історії буде як завершення російсько-української війни, і це буде якийсь сценарій, український сценарій буде, або російський, не дай Боже, сценарій. Але ні корейський, ні німецький, ні фінляндський, ніякий не буде. Не працюють всі ті механізми, які були, тому що вони не схожі. Можливо, там історики, військові експерти скажуть, що я десь не правий, але я так бачу. І це мене лякає насправді. Я дуже боюся, щоб на Рамштані нас не примушували. Тому що мене просто, знаєте, дійсно бісить, що примушують Україну. Україна ні на кого не нападала, Україна захищається. А Росія напала, а до неї прислухається. Чому? Тому що в неї ядерна зброя. У нас теж була. Але в нас за фантик забрали цю ядерну зброю, так? Да? І тепер черговий фантик нам хочуть підсунути. Ну, ми не можемо цим зараз користуватися, тому що навіть я беру інший варіант. От гіпотетично нам приїжджає Байден і на цій зустрічі запрошує нас в НАТО. Да? Це не значить, що автоматично наступного, там, це 12-го числа, 13-го ми будемо в НАТО. Ні, такого не буде, буде процедура. А за цю процедуру буде йти війна, і п'ята стаття, гіпотетично, вона не буде розповсюджуватись. І вона, якщо і буде розповсюджуватися, тільки на якусь певну територію, згідно цим всім сценарієм. Так? Тому я вважаю, що це дискусія, і в цій дискусії треба бути дорослим. Зрозуміло, хто, як не ми, хочемо закінчення війни. Але ми не хочемо капітуляції, тому що якщо це буде... А капітуляція – це все, крім того, що не українська позиція. Тому що це просто відкладання нашої смерті і роблять цю ведмежу послугу нам наші ж партнери. Вони хочуть просто виграти вибори, вони хочуть просто, щоб було тихо і спокійно, вони хочуть торгувати з Росією, а ми хочемо, на секундочку, просто вижити. У нас різні мотивації. Згідно з вами, пане Олегу, на жаль, та міжнародна арена, яку ми з вами традиційно обговорюємо, вона достатньо цинічна і до цього варто звикати. І от я хочу з вами ще поговорити про ті всі мирні пропозиції, плани тощо, які існують, і ігнорування у випадку цього потенційного миру позиції України. Тому що напередодні високий представник ЄС з зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель висловився стосовно завершення війни. Я зацитую його ось це повідомлення, яке він залишив в іспанському виданні. Багато хто хоче, щоб війна завершилася якомога швидше, насамперед самі українці, але головне як. Якщо ми перестанемо підтримувати Україну, війна закінчиться за 2 тижні, і Путін досягне своїх цілей. Але чи хочемо ми цього для українців і для безпеки себе, європейців? Риторично запитує глава дипломатії Євросоюзу. І коли ставлять ось ці питання, як воно закінчиться, коли міркують над цим майбутнім, над тим, якою буде Росія, чи буде вона, чи будуть вони з нею дружити, чи ні, таке враження, що подекуди ігнорують формулу і план українського президента Володимира Зеленського. І коли наш президент їде до Сполучених Штатів, і різні видання, такі як Bloomberg, там The Washington Post, потім пишуть, що наші союзники не вражені цим планом, то це звучить трохи цинічно, тому що, от як ви говорите, Україна хоче вижити, Україні зброя потрібна для того, аби вижити. І як їх там дивувати і чудувати, ну, це якесь таке дуже дивне питання. На вашу думку, чому от з'являється упродовж останнього часу стільки ось цих заяв про мир, стільки ось цих ініціатив від різних країн, і чому у цьому плані ігнорують формулу і план українського президента Володимира Зеленського, якщо це буквально справедливі умови для завершення російсько-української війни? Ну, дивіться, тут можна відповісти емоційно, а можна спробувати все-таки емоції зібрати до кучі і якось більш-менш пристойно на це відповісти. Виберу останній варіант. Дивіться, насправді Росія що зробила? Вона останнім часом нав'язала світові, що міжнародне право не існує. От дивіться, наприклад, беремо навіть той кейс, як відбувалася донедавна ця війна. Член ООН,
представник, ну, і один із членів Ради безпеки ООН напав на іншого члена ООН. Ну, так, просто беремо, от, схематично. Причому нав'язавши всьому світу наступну візію. Я можу вбивати, я можу вбивати чим завгодно, бити куди завгодно, чим завгодно, коли захочу і як захочу, плювати мені на всі ваші статути і на міжнародне право. Але Україна не має права бити по моїй території, не має заходити на мою територію, не має захоплювати там якісь об'єкти або атакувати. Україна дивилася на це дуже довго, а потім сказала, ні, так не буде. І все одно Україна продовжує, на відміну від постійного члена Ради безпеки ООН, дотримуватись міжнародного права, навіть заходячи на територію Російської Федерації. Дотримуючись цих конвенцій, які стосуються війни. І тут сидить Захід і, ну, те, що я вже казав, і Захід хоче примушувати того, хто виконує. І так все виконує до несправедливого миру. Тому що він буде несправедливий, якщо нас примусять. Це моє формулювання в цій ситуації. Так? І воно видається, як на мене, просто цинічно. Не те, що там, я далекий від того, що в політиці, а в геополітиці є мораль, я дуже далекий, що вона там є, тому що я її зараз не бачу стосовно нашої країни з вами. І тут от поведінка Заходу, вона виглядає наступним чином. Той, хто сильний, для того не має закону, той, хто є жертвою, для того не тільки закон, але ще й примус. Ну так не може бути. А те, що хоче формула миру українська, да, вона хоче елементарного. Вона хоче повернутися до міжнародного права, до використання всіми і вся. І от всі ці великі країни, вони плюють на це. Тому що кожен мирний план, він про хотєлки. Він про поступки, він про капітуляцію. Немає там ні згадок, ні статуту ООН, немає міжнародного права. Просто Україна має поступитися територіями, тому що вона зараз слабка. І ми слабкі. А Путін сильний. Ну тоді, шановні, ну Україна колись може таким чином закінчитись, на превеликий жаль. І нам вже буде не цікаво, як ви будете ридати на своїх там кордонах, як будете жалкувати і писати у підручниках, чого ж ми вчергове пішли на поступки агресору. Так можна цього ж уникнути на території України, надавши конкретну зброю, необхідну кількість і поставити крапку. Але я знову повертаюся до того, що коли в період холодної війни Захід був морально готовий, не зовсім, але морально все-таки він був більше готовий, ніж зараз, так буде коректніше, до руйнації Радянського Союзу, то зараз категорично проти всі, крім, може, країн Балтії, да? Тому що там, ну, я думаю, що в них реалістичний підхід. Можливо, в Польщі, да? А всі решта бояться розвалу Російської імперії. Тому така і риторика, тому й примушують нас, тому й нам розповідають і показують чергові бусики, які ми маємо взяти в обмін на певне перемир'я. Ну, для нас це зараз момент істини, насправді. І дуже серйозний вибір, я вже не буду повторюватись, глядачі вже чітко зрозуміли, за що ми боремося. Да? І це дуже-дуже серйозний виклик для нас, як для нації. Все решта – це політиканство, це гра в шахи, це гра в те, що можна оцього щура нагодувати, і він не потрапив в твій дім. Ні, ні, це щур прийде, прогризе двері і загризе господаря, тому що він буде ситий і агресивний. Дуже, пане Олегу, корисні думки ви висловили сьогодні в нашому етері. І сподіваємося, що саме такі корисні думки і крутяться зараз в головах західних топ-посадовців, які готуються у суботу прибути на засідання Рамштайну. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що традиційно знайшли час для нашого етеру. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.